Вітаю! У студії Христина Дичаковська. Понад 25 тисяч людей захворіли на грип та ГРВІ в Івано-Франківську з початку року. Переважно це діти шкільного віку. Яка зараз ситуація, дізнавалась Галина Марійчин. В Івано-Франківську все більше людей хворіють на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Цього року зі скаргами на цю недугу до лікарень міста звернулось удвічі більше осіб, ніж у 2017 році. У нас захворіло 25 тисяч осіб в місті Івано-Франківську. Це практично на 40% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто ми говоримо про те, що тепер ми маємо набагато більше хворих. Дітей до 17 років в нас захворіло понад 16 тисяч, майже 17 тисяч. Найчастіше хворіють, це, звичайно, школярі, тому що діти ходять до школи, це є великі такі організовані колективи, які є всі між собою, як кажуть, контактують. І в цьому році у нас захворіло в два рази більше, на 46% більше школярів, ніж минулого року. Це 7 тисяч майже з половиною порівняно із 4 тисячами минулого року. Щоб берегти себе від грипу, слід вакцинуватися та поступово готувати свій організм до вірусних захворювань. Профілактика є вакцинація. У нас всі скептично відносяться до вакцинації і, на жаль, це, дозволю собі так сказати, що це не є модно. От тому і зростає кількість захворювань. Окрім вакцинації, потрібно готувати свій організм до такого перехідного періоду зимово-весняного, тому що наш імунітет ослаблює, ми в стресі, в кого можуть загострюватися хронічні захворювання, тому вживати побільше вітамінів і дбати про свій організм. Медики просять громадяни займатися самолікуванням і при перших проявах хвороби зразу ж звертатися за допомогою до спеціалістів. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, ТРК «Карпати». Процедура призначення судмедекспертиз у разі неприродної смерті громадян України дещо зміниться. Відповідні поправки до Кримінального кодексу України вступають в силу завтра, 15 березня. Вони стосуються не всіх випадків смерті. Про це нам у коментарі повідомив координатор громадської приймальні Гельсінської спілки в області юрист Олексій Сливінський. Ці поправки стосуються саме випадків насильницької смерті, а не всіх випадків смерті, які будуть зафіксовані. Якщо відомості внесені в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, якщо є підозра на насильницьку смерть, скажімо, родичі підозрюють, що людина не своєю смертю померла, в таких випадках, згідно нових змін до кримінально-процесуального законодавства, буде проводитись судово-медична експертиза. Зміст цих змін полягає в тому, що тепер тільки суддя зможе призначити цю судову медичну експертизу, а не як раніше це відбувалося, скажімо, прокурор мав право також на призначення такої експертизи. Але це в жодному випадку не означає, що всім громадянам України у випадку смерті когось з їхніх близьких доведеться звертатися до суду за призначенням такої експертизи. Моя колега Оксана Василик готує для вас повний сюжет, який ви зможете побачити уже в наступних випусках новин. У рамках українсько-французької співпраці в Івано-Франківську відкриють відділення організації «Альянс Францез». Така організація була заснована у 1883 році в Парижі. Її головним завданням є поширення французької мови по всьому світу і сприяння діалогу культур. Докладніше в сюжеті Мар'яни Басалиги. Відділення організації «Альянс Францез» створять в Івано-Франківську. Про це сьогодні, 14 березня, під час робочого візиту повідомила директор Французького інституту, радник посольства Франції в Україні з питань культури та співробітництва Ан Дюрюфле. За її словами, в світі ця мережа налічує понад 800 організацій, в Україні їх 8. «Альянс Францез» – це місце, де, звичайно, можна навчитися французької мови. Місце, де знаходиться бібліотека, де збирається інформація про Францію, можливість співпраці з Францією, з університетами. Це місце інформації відкрите не тільки на співпрацю з Францією, але й світом. Представник «Альянс Францез» Сергій Єрюмін каже, відділення не тільки розвиватиме співпрацю у галузях культури та освіти, а також матиме інші повноваження. «Альянс Францез» на місці – це ж якесь таке невеличке представництво посольства Франції. І, тобто по всіх питаннях, які виникають на місцях, то посольство Франції звертається до «Альянс Францез», і «Альянс Францез» вже вирішує ці питання за допомогою також обласної адміністрації. У рамках українсько-французької співпраці 14 квітня вже вдруге в Івано-Франківську відбудеться фестиваль «Французька весна». Урочисте закриття фестивалю за участю посла Франції відбудеться 26 квітня. Мар'яна Басилига,
Ольга, Роман Булелик, ТРК Карпати. Вчора у Коломиї учасників АТО судили за викрадення дитини і хуліганство. Обвинувачувані говорять, що виконували свій громадянський обов'язок і захищали учасників зборів ОСББ від побиття. На судовому засіданні у Коломиї була наша журналістка Оксана Василик. Василь Кузьмин – один із шести обвинувачених. Коли дізнався про те, що на нього відкрита кримінальна справа, каже, був здивований. Чоловік розповідає, що захищав мешканців одного будинку від наркоманів, які хуліганили. Вилучив у них кастет, биту, боксерські рукавиці і передав начальнику Коломийської поліції. За це поліцейський йому подякував. Приїхали працівники правоохоронних органів, піднялись до них додому, зробили усне попередження. Ніяких дій фактично по відношенню до них не зробили. Поїхали, всі збігають ще раз, кажуть, от нас менти не закрили, от зараз ми дай. І починають далі битися, розумієте? Два рази це було два заходи. Потім ми в другий раз втрутились. Самого активного з них посадили в машину і везли до міліції. П'ятьох учасників АТО і одного коломиянина звинувачують у викраденні дитини і хуліганстві. У позовній заяві вказано, що обвинувачені змусили неповнолітнього на колінах співати гімн України та нанесли йому подряпини. Розглядається кримінальне провадження щодо шести обвинувачених, які обвинувачуються за статтею 146 частина 2, це позбавлення волі неповнолітньої особи групою осіб, а також вчинення хуліганських дій, це частина 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Про це надійшла відповідна заява від неповнолітньої особи, від його матері. Слухання справи перенесли через відсутність адвокатів зі сторони обвинувачених. Наступне засідання відбудеться 21 березня. Оксана Василик, Ігор Попик, ТРК Карпати. Комікс «Кіборги. Початок 26.05.14» презентують сьогодні о 18-й годині у Франківській книгарні «Є». Захід організовують громадська організація «Вірні традиціям» та видавництво «Коло». Розповідає координатор подій Івано-Франківської книгарні «Є» Богдан Кирста. Сьогодні у нас презентуватиметься комікс «Кіборги» спільно з громадською організацією «Вірні традиції», а також видавництво «Коло». Чим цей комікс є особливий? Це тим, що він описує події, власне, які відбувалися під час захисту Донецького аеропорту. І взагалі всі позивні, всі події, вони максимально збережені. І також особливістю презентації є те, що буде і безпосередній герой коміксу. На вихідних в Луцьку відбувся зимовий чемпіонат України зі спортивної ходьби. Івано-Франківські спортсмени вкотре підтвердили свій високий клас. Зокрема, Валерій Літанюк здобув перемогу на дистанції 35 кілометрів серед чоловіків, а Христина Юткіна фінішувала четвертою, проте вперше виконала норматив майстра спорту України міжнародного класу на дистанції 20 кілометрів серед жінок. Ще один франківець Степан Пасічний переміг на дистанції 35 кілометрів серед молоді. Загалом наша команда посіла четверте загальнокомандне місце. У мене всі новини на цю годину. Для вас у студії працювала Христина Дичаковська. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині.